Майбутні зірки українського хокею, а на сьогодні гравці національної юніорської збірної активно готуються до головного старту року – Чемпіонату світу у групі 1B, що за півтора тижні стартує в італійському Асьяго. Українці сподіваються виграти турнір і підвищитись до другого за силою дивізіону світового хокею. Заключний збір команда проводить у невеличкому містечку Богуслав у 100 кілометрах від Києва. Подорож туди сьогодні здійснила наша кореспондентка Олеся Трофимова. Ось тут, посеред лісу, живуть гравці збірної України віком до 18 років. У Богуславі Київської області команда проведе два тижні, а потім відразу вирушить на чемпіонат світу до Італії. Щоправда, милуватися природою часу у юних хокеїстів немає. Майже цілий день вони проводять на ковзанці льодограй. Насправді, це дуже добре, мені здається, тут немає інтернету, тобто нічого не відвлекає від підготовки до чемпіонату світу. Тобто три тренування в день, хороші умови, мені подобається. На тренуваннях команда розбита на дві групи. Поки одні займаються на льоду, інші працюють у тренажерній залі. Навантаження чималі, проте декому і цього мало. Тріо голкіперів намагається якомога більше часу проводити саме на майданчику. Я не знаю, як інші, але мені реально мало. У нас 3,5 години в день, і мені реально мало, не вистачає немного. Ще хочеться десь часик доробити. Більшість кандидатів на поїздку до Італії – представники «Білого Барсу», «Компаньйону» та «Юності». У чемпіонаті України їх команди були аутсайдерами. Але ж грати доводилось із дорослішими суперниками. Найголовніше, що вони такий безцінний досвід, вони більш-менш вже поняли, що таке взрослий хокей, почали все швидше робити. Всі, хто грали в українському чемпіонаті, вони виглядають… Є получше деяких хлопців, які за кордону приїхали, тому що у всіх був ігровий досвід проти взрослих мужиків, можна сказати так. Андрій Денискін став найкращим бомбардиром «Білого Барсу» у чемпіонаті. Результативної гри від форварда чекають і у збірній. Спокійні тренери щодо воротарської позиції, де готові зіграти Богдан Дяченко, Микита Петленко та Юрій Краснопольський. Натомість непокоїть захист. Добре, що до нас приїхав Мережко. Ми сподіваємося, що все-таки національна збірна перша не забере у нас його, що він залишиться у нас, тому що це буде серйозна допомога для нас. Неплохих 4 звіна вирисовується. І сподіваємося, що для того, щоб грати успішно, будемо старатися першим номером. Готуючись до чемпіонату світу, збірна зіграла на двох турнірах – у Польщі та Угорщині. На них головним завданням було перевірити виконавців. В Італії ж задача буде інша – грати на результат. Високі задачі стоять – зайняти перше місце. Я думаю, це буде нелегко. Збірний реально характер є. Хороший, реально хороший, мужественный характер. Мы как одно целое. У нас, может, нет какого-то мастерства особого. Мы берем характером, стараемся брать характером. Чемпіонат світу серед юніорів у дивізіоні 1B відбудеться в італійському Асьяго з 18 по 24 квітня. Підвищитися у класі зможе лише переможець турніру, де суперниками українців, окрім господарів, також стануть команди Угорщини, Словенії, Японії та Південної Кореї. Перефразовуючи класика, скажу, що спорту кожен вік підвладний. У своїй любові до спорту з понеділка вам зізнаватиметься моя колега Яна Павлова. Я ж прощаюся на тиждень і зичу вам щиро любити те, що ви робите, адже це значно скорочує шлях до успіху. Щасти і до зустрічі на першому!